Україна наприкінці 25-го року фактично почала розпуск інтернаціонального легіону, підрозділу, створеного за наказом президента Володимира Зеленського через кілька днів після початку повномасштабного вторгнення Росії. Іноземних бійців переводять до штурмових полків регулярної армії, які виконують одні з найнебезпечніших бойових завдань, пише французьке «Ле Монде». Водночас другий батальйон легіону домігся тимчасової відстрочки до 1 лютого, хоча його особовий склад уже перевели до 235-го штурмового полку 129-ї бригади територіальної оборони. Іноземні військові кажуть, що дізналися про переведення раптово. Чому так, говоримо далі. В етері Борислав Береза, політичний діяч, народний депутат 8-го скликання, екс-військовий Збройних сил України. Пане Бориславе, вітаю вас. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Пане Бориславе, наскільки загалом серйозно можна назвати саме це переведення, наскільки це показує серйозність або навпаки, якщо так можна сказати, проблематику якраз таки з необхідністю особового складу, чи це планове рішення, яке не було в цілому ніяким чином неочікуваним, насправді просто мав прийти час, коли якраз таки інтернаціональний легіон, тобто загалом іноземні підрозділи будуть повністю вкуті в Сили оборони України? А раніше, що вони не були повністю інтегровані в Сили оборони України. Давайте відверто казати, те, що відбувається, це не є переведення, це розформування іноземного легіону. Я вперше зіткнувся з цим в листопаді минулого року. Тоді до мене звернулися мої друзі, які мають причетність до цього легіону, і навіть ті, які там воюють. Для тих українців, хто не знає, там воюють не лише іноземці, там і українці воюють. Більше того, склад цього легіону доволі цікавий. Там приблизно 15 національностей і головна мова англійська. Але цікаво, якою мовою будуть говорити з ними, наприклад, в тому підрозділі, куди переводять, де нема не перекладача, а командира, який володіє англійською мовою. Переважно більшість командирів там – це не перекладачі, які були в іноземному легіоні, це були військові, профільні, фахові військові, які знали декілька мов, і знають, і які мають досвід військових дій. Давайте так, пазл, щоб склався. Численність приблизно 600 людей. Але зараз є ситуація, яка відверто, каже про те, що щось виходить за рамки звичайного. Вже в СЗЧ приблизно 20 іноземців і 80 українців. Ніколи не було такого, щоб іноземці йшли в СЗЧ. Але, якщо ви вважаєте, що вони кудись пішли, ні, вони пішли до інших бригад. Вони пішли до інших бойових бригад і воюють там. І це ненормальна ситуація. Бо коли іноземець йде в СЗЧ, щоб воювати, це говорить тільки про одне – щось відбувається ненормально. Коли в листопаді казали, що цей бойовий підрозділ – це фактично скальпель, який повинен працювати, а його хочуть використовувати як молот, багато хто не міг зрозуміти. Але зараз вже починають розуміти. Чому? Тому що його розформували, його розкидали. З листопада розірвали контракт біля 100 іноземців. Тож, з 600 людей 200, третина, вже вибула фактично з процесів. А це люди з досвідом, зі знанням. Це не просто іноземці, які приходять. Це іноземні військові, які мають досвід інших компаній, мають унікальний досвід взаємодії і які були інтегровані в такий колектив, в якому можна було досягати максимального результату. До речі, і досягало. На листопад минулого року було приблизно 2000 заявок від українців і приблизно 200 заявок від іноземців. У цього підрозділу 2-го іноземного легіону була своя служба рекрутинга, і сьогодні цих рекрутерів перевели до інших бригад, де нема рекрутингу. І вони стали стрільцями. Як ви думаєте, що сталося з службою рекрутингу? Вірно, вона знищена. І, до речі, я перевірив, поговорив, за січень служба рекрутингу Міністерства оборони підтверджує трохи більше 10 заявок від іноземців. Порівняйте, скільки було і скільки стало. Окрема історія – це те, де зараз знаходяться
офіцери і інші керівники цього другого іноземного легіону. А знаєте де? Я можу сказати, один, наприклад, знаходиться на резервному підрозділі, який розташований на зоні, на звичайній зоні. Вони там знаходяться, не приймаючи участь в бойових діях. Їх просто скинули туди, що на тобі, Боже, що мені не гоже. Чому? Ну тому що з ними важко, і з ними треба комунікувати. Ще один з керівників знаходиться зараз в Сумах. Він там черговий. І це ненормально, ще раз кажу. Замість того, щоб їх ефективно використовувати, ми бачимо, ну скажімо так, просто розформували. І тут стає питання: а навіщо це сталося? Резонанс, який відбувся, буде мати негативний ефект для України. Тому що величезна кількість іноземців, які раніше вважали, що готові підтримувати Україну, зараз дивляться, як ставляться до українців. Тут знову дві помилки. Перша – комунікаційна, і вона величезно провальна. В мене на каналі, на моєму каналі в Ютубі ще в листопаді був ефір з заступником командира другого іноземного легіону, який пояснював, що вони хочуть і далі воювати. Переведьте їх в якусь бригаду, але цілим легіоном. Чому? Цілим підрозділом, тому що є взаємодія, є мовні питання, є багато чого іншого. Вони знають, як працювати. Чи є там проблеми? Та 100% в будь-якому військовому підрозділі є проблеми. У нас немає ідеальних, еталонних якихось підрозділів, в яких жодних проблем. Якщо вам хтось це каже, це казка. Казка, яку хочуть подарувати. Але тоді в Генштабі почали з'ясовувати, а хто ж дав наказ, і не могли з'ясувати. Досі нічого не відбулося. До речі, вже 4-й місяць триває розформування. Коли спікер Сухопутки каже, що це переведення штатне, неправда. В наказі не для службового користування, а для використання в армії було прописано про розформування цього легіону. Це можна отримати інформацію від керівництва, колишнього керівництва легіону. І що я можу сказати? Знаєте, коли кажуть про якусь оптимізацію, ну це ж не оптимізація, це геть інше. І коли виходить стаття в Le Monde, де кажуть, що іноземцям пропонують переводити звичайні штурмові підрозділи, питання не в звичайних штурмових підрозділах. Питання в тому, що коли іноземця без знання української мови просто переводять до звичайного підрозділу, то ким він там буде, що він буде? Його просто поставлять і скаже, ну ти стріляй, більш-менш там використати якісь слова, але взаємодії вже не буде.